Яма на ямі, які просто не оминути. Це з'їзд з Паланківського мосту через річку Латериця у Мукачеві. Погана дорога, ужасна дорога. Машини, ремонт постійно. Дуже ужасна дорога. Я вже застряг був. Зробили кусочок, люди ся порадували чуть-чуть і далі на тому стало. І другий кусочок забули, далі колеса пробиваємо, далі нерви тратимо. Ну, коротше, бідуємо. Далі дорога до транспортного мосту через залізницю ще гірша. Асфальт перетворився на траншеї, а ями – у величезні вирви. А це переїзд на Бергівський. Минулого року верхній шар дорожнього полотна зняли, аби хоч якось можна було його подолати. Водії не втрачають гумору. Кажуть, тут лише на возах їздити. У виграшній ситуації від таких горе-доріг – лише працівники станції техобслуговування та автосервісів. Зато у нас роботи. Працюємо, кодова, колесо, все. Все ламається. Наші дороги дуже погані. Ну, нам на руку, бо у нас є робота, звісно, бо для машин тут дуже погано діло. Бажано, звісно, щоб дороги зробили, бо люди мучаться, люди мереговуються, як кажуть, по-нашому, по-закарпатськи. Ця ділянка обласного значення, тому у підпорядкуванні облавтодору. Очільник якого запевнив, що цього року цю дорогу від поста поліції міста Мукачева аж до КПП Лужанка, а це 37 кілометрів, відремонтують. Ми плануємо зато за кредитні кошти, угорські кредитні кошти. Ми вже об'явили один тендер, не відбувся, тепер будемо повторно об'являти. І на об'їзду Берегова, і якраз буде на цю дорогу. Від поста ГАІ до Лужанки. 10 мільйонів євро на цю дорогу всю. Від моста, там не лише дорога, мости, труби, тротуари, все ще по селах буде. Тендерні процедури стартують вже після свят з наступного тижня. Потім буде виготовлена проектно-кошторисна документація і далі справа за малим – реалізацією.